При фонді сприяння розвитку військово-морських сил існує центр надання психологічної підтримки і допомоги військовослужбовцям військово-морських сил, а також членам їх сімей. Сьогодні ми заключили меморандум з медичним центром ударно-хвильової терапії з метою, щоб розширити надання спектру допомоги нашим військовослужбовцям, які отримали поранення в ході бойових дій, а також, може, якісь хвороби там і так далі. Ми хочемо зробити так, щоб з військових частин безпосередньо медичні працівники командування військових частин направляли нам військовослужбовців для медичної реабілітації, які потребують цього. Скільки це буде? 5, 10, 12, 13, в залежності від необхідності і можливості безпосередньо медичного центру. З початку повномасштабного вторгнення наш медичний заклад Oxirad Medical, точніше його сіть, безкоштовно допомагала в лікуванні та реабілітації наших воїнів ЗСУ. У кожного свій окоп, у солдата окоп на фронті, а наш окоп тут. І ми готові виконувати свій долг в цьому окопі. Наразі у нас повноцінно функціонує Центр психологічної підтримки благодійного фонду Військово-морських сил України. У нас збільшується кількість відвідувачів, і я дуже рада, що у нас є змога надавати також і медичну підтримку нашим захисникам, військовослужбовцям ВМС ЗСУ і членам їх родин. Враховуючи, що до нас звертається все більше і більше кількість відвідувачів, ми плануємо розширювати цей проект. Ми плануємо розширити команду терапевтів, і наш наступний крок – це створення центру реабілітації. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам, іноземним партнерам, ми вдячні медичному центру Oxirad Clinical, і я сподіваюся, що всі наші плани будуть реалізовані.